Понад 3 мільярди фейкових акаунтів видали Facebook за останні півроку. І це на 200 мільйонів більше, ніж за попереднє півріччя. Більшість акаунтів було виявлено та ліквідовано протягом перших хвилин після їхньої появи. Тобто ще до того, як вони змогли стати активними і їх побачили інші користувачі. Раніше Марк Цукерберг заявив, що компанія має всі можливості, щоб запобігти будь-яким спробам втручання у президентські вибори в США, які відбудуться наступного року.